Вечір добрий. Час новин на Інтері. Я Ольга Бондарчук. Президент України сьогодні майже дві години спілкувався з представниками вітчизняних медіа. Обговорили відносини з Росією та Євросоюзом, економічну ситуацію, Майдан і навіть майбутні президентські вибори. Насамперед, бесіда стосувалася московських домовленостей. Віктор Янукович вважає, що причини економічної кризи в державі – це збиткова ціна на газ, кредити МВФ, які вже потрібно виплачувати, і падіння товарообігу, насамперед, з Росією. Власне, він переконаний, що всі ці проблеми вдалося вирішити під час візиту до Росії. Янукович запевнив, що московські домовленості не суперечать намірам підписати угоду про асоціацію з ЄС, і жодного інтеграційного питання, чи то в бік Європейського Союзу, чи то в бік митного, в Москві не розглядалось. Ви побачите, що тут немає протиставлення будь-якого курсу України на будь-яку інтеграцію. Взагалі тут мова не йде про інтеграцію. Мова йде про економічні стосунки. Це не протирічить сьогодні ніяким міжнародним документам. Ніяким. Україна повинна знайти таку модель наших взаємовідносин з нашими стратегічними партнерами, які б устраювали всіх. Висловив свою думку президент і щодо Майдану. Він заявив, що дехто переоцінив свої сили, вочевидь, маючи на увазі опозицію. А протести назвав намаганням поза межами Конституції захопити владу. Янукович запропонував дочекатися виборів, а щодо власної участі в них, то запевнив, що прийматиме рішення, виходячи з реакції країни на його роботу. Намагання за межами Конституції захоплювати владу — це вже не перше в державі. Я через це вже пройшов. І я категорично проти того, щоб політики ініціювали такі процеси, революційні. У нас є Конституція, є закони, є дати, коли вибори підходять. Дочекайтеся виборів, і український народ скаже своє слово. Куди ви поспішаєте? Ну і ще одна новина від Віктора Януковича. Завтра відбудеться черговий круглий стіл між владою та опозицією, ініційований Леонідом Кравчуком. Там планують підбити підсумки подій минулого тижня. Нагадаю, раніше лідери опозиції заявляли, що сядуть за стіл переговорів лише після звільнення усіх затриманих активістів. Ну і як щойно стало відомо, євромайданівців, затриманих під час заворушень, таки відпустять. Депутати проголосували за звільнення активістів від кримінального переслідування. Подробиці дізнаємось у Валентини Левицької. Вона сьогодні працює у парламенті і зараз з нами на прямому зв'язку. Валю, привіт, ти в ефірі, розповідай. Вітаю, Олю. Ухвалення цього закону стало результатом семигодинних перемовин між регіоналами та опозицією. Насправді, воно, це питання, пов'язано із бюджетним процесом, адже регіоналам для того, щоб ухвалювати бюджет, вкрай необхідно було ухвалити ще кілька законів, пов'язаних із змінами до податкового кодексу. І опозиція поставила вимоги: якщо ви підтримаєте нас, то ми підтримаємо вас. І, як нам заявили кілька хвилин тому лідери опозиції, регіонали намагалися у цей закон включити і свою умову, тобто звільнення від кримінального та адміністративного переслідування і працівників МВС, тобто тих самих беркутівців, які розганяли майданівців. І я пропоную послухати, що ж саме ухвалили депутати. Особи, притягнуті до кримінальної відповідальності, відповідальності за адміністративні правопорушення з приводу подій, визначених статтею 1 цього закону, підлягають звільненню від відповідальності та визнаються такими, що не мають судимості. Тож, як ви бачите, беркутівці не входять у коло тих осіб, які будуть звільнені від відповідальності. Що стосується обіцянки підтримати податкові закони, які пропонували регіонали, то опозиція своє слово дотрималася і вже кілька хвилин тому підтримала, проголосувала за ці закони. Але тут же вони заявили нам, що це не означає, що вони підтримають бюджет, бо вважають його таким, що неможливо прийняти, бо він нереалістичний. Пропоную коментарі депутатів. Доходи бюджету є завищеними.
Моя оцінка завищення доходів бюджету складає близько 20 мільярдів гривень. Нескладні підрахунки показують, що цифра бюджетної дірки сягає 100 мільярдів гривень. Говорити о дірі в 100 мільярдів гривень в этом бюджете нет никаких оснований. Мы видим, что в данном бюджете учтена более низкая цена на газ, которая является гораздо более привлекательной для украинской экономики, а именно 268 долларов. По предварительным подсчетам, в 2014 году мы сэкономим порядка 7 миллиардов долларов, останется внутри Украины. І вже зрозуміло, що сьогодні голосування за проект бюджету навіть у першому читанні вже не буде. Депутати дали виступити лише заступнику міністра фінансів Мярковському, який просто розказав про основні параметри цього головного фінансового документу. Засідання триває, і як я зараз бачу на табло, опозиція знов-таки заблокувала трибуну, чому поки що не зрозуміло. Тож усі деталі, усі подробиці розкажемо у вечірньому випуску у 20:00. Дякую, Валю, за роботу. Валентина Левицька продовжує стежити за подіями у парламенті. Росія дала кредитні гроші Україні не через Майдан і не через Євросоюз. Так Володимир Путін прокоментував підписані угоди між Москвою і Києвом. Сьогодні російський президент взяв участь у підсумковій прес-конференції, яка тривала понад 4 години. Вона розпочалася з питань про Україну і закінчилась ними. Останнє рішення про зниження ціни на газ і кредиту 15 мільярдів доларів Путін пояснив так. Если мы действительно говорим, что это братский народ и братская страна, то мы и должны поступить как близкие родственники и поддержать украинский народ в этой сложной ситуации. І сьогодні ж після прес-конференції від Володимира Путіна прозвучала сенсаційна новина. Він помилує Михайла Ходорковського, колишнього власника нафтової компанії «ЮКОС», якого правозахисники називають політичним в'язнем. За ґратами він вже 10 років, його засудили за статтями шахрайство і ухилення від сплати податків. Кіровоградський районний суд сьогодні виніс вирок у справі двох колишніх начальників Одеської міліції за провал спецоперації захоплення банди чеченського кілера Аслана Дікаєва. Через погано сплановану операцію загинули двоє правоохоронців і ще четверо були тяжко поранені. Одного з підсудних виправдали, другому дали випробувальний термін. Олена Бринза з подробицями. Без вогнепальної зброї та спецзасобів захисту. Так, керівництво Одеської міліції направило 12 своїх співробітників затримувати банду Дікаєва. Це було наприкінці вересня 2011 року. Бойовики їхали з Миколаєва до Одеси. Затримання доручили бійцям «Беркута», що сховалися за узбіччям дороги. А інспектори ДАІ мали зупинити машину, нібито для перевірки документів. Бойовики кинули гранату та відкрили стрілянину. У результаті молодий спецпризначенець та інспектор загинули на місці. Ще четверо правоохоронців отримали тяжкі поранення. Двоє з них стали інвалідами. І поки буде таке руководство, отак будуть хлопці гинути за якогось тупого приказу. Злочинці забарикадувалися у приватному готелі. Правоохоронцям довелося влаштувати у центрі міста справжні військові дії з тяжкою технікою та гранатометами. Двох бойовиків та самого Дікаєва убили. На лаві підсудних у справі провальної операції двоє тодішніх начальників Одеської міліції – Андрій Гукасян та Олексій Хлівной. Вирок судді шокував усіх присутніх. Гукасяна виправдали, Хлівному – 4 роки з випробувальним терміном. Освободить Хлівного Алексея Николаевича от отбывания назначенного основного наказания, если он в течение 2 лет испытательного срока не совершит нового преступления. Обурення та сльози – ось так реагують постраждалі на вердикт суду. Ужасне отношение. Сына нет. Никого не доказали. Какое смягчающее обстоятельство? То, что она осталась одна, и дети остались одни. И родители мои купили судью, ну и вот и все. Как так можно? У меня осталось двое маленьких детей. Как, боже, они мне даже не возместили моральную помощь. Ну как так можно? Сами подсудні небагатослівні. Мне не хотелось бы давать комментарии, тем более сейчас. Продолжайте утверждать, что не вино. Естественно. С таким лояльным вироком не погоджуються и в прокуратуре. Не згодні із оправдувальним вироком стосовно Гукасяна. Звісно, я вважаю, що вина повністю доведена. А також на м'якість покарання, призначеного Хлівному. Я вважаю, що іспитовий срок незаконно призначив. Наразі постраждалі разом з прокуратурою вже готують апеляцію на рішення суду. Олена Бринза, Володимир Кувакін, Андрій Анастасов. Новини телеканал «Інтер», Кіровоград.
У Дніпропетровську від сьогодні не ходять трамваї, не працюють 10 маршрутів. Страйк оголосили водії і кондуктори, їм вже більше 2 місяців не платять заробітну плату. Боргують людям постійно, але зараз, кажуть працівники міського електротрансу, ситуація патова. Гроші зависли на рахунках Держказначейства. Там не називають ані причин, ані приблизного терміну виплат. Відтак понад 2000 людей оголосили безстроковий страйк, а пасажири були змушені штурмувати переповнені маршрутки або йти пішки. Зарплату задерживают еще с октября прошлого года, то есть людям выдается она частично. За 1,5 месяца, грубо говоря, люди получают 200-300 гривен. Ну, я простояла, наверное, минут 15, потом как бы люди, прохожие, сказали, что не ходят трамваи, я пошла пешком. Дочка не могла уехать, потому что маршрутки не останавливались, они все шли полные. Ну і після втручання обласної прокуратури Держказначейство таки перерахувало трамвайникам зарплати за жовтень більше 3,5 мільйонів. Це сталося буквально 2 години тому, але залишився борг за листопад. Людям дали письмові гарантії погашення цього боргу, після чого вони вийшли на маршрути. На Луганщині справжнє повстання проти контрабанди нафтопродуктів. Сьогодні вночі жителі міста Червонопартизанськ самотужки ліквідували 3 нелегальних нафтопроводи. За допомогою 4 екскаваторів вночі вирили і знищили майже 10 кілометрів пластикових труб, прокладених з Росії на українську територію. Вже на ранок до розритого поля приїхав його власник і пригрозив мешканцям кримінальною відповідальністю. Зараз скарги з обох боків розглядає місцева міліція і прокуратура. Радянські керманичі у повному складі постануть на московських вулицях. У столичному департаменті культури хочуть відновити раніше демонтовані пам'ятники та меморіальні дошки вождям СРСР і встановити нові. Про це заявив голова департаменту Сергій Капков, власне, на церемонії відкриття меморіальної дошки на будинку Леоніда Брежнєва. А от нових пам'ятників Сталіну поки що не передбачають. Мовляв, цей історичний діяч вдосталь представлений в Москві. Ну, а по всьому світу тим часом встановлюють ялинки. Люди готуються до святкування Різдва, як це роблять в Азії, в огляді Ірини Іванової. Особливе Різдво зустрічатимуть на Філіппінах. Смертоносний тайфун, що вирував тут місяць тому, не знищив святкового настрою. Як ніколи стала актуальною давня традиція перед Різдвом бути особливо милосердними. Нужденних пригощають їжею. Святкові прикраси для ялинок філіппінці виготовляють з підручних засобів. Різдвяних вогнів немає. Та якби й були, не горіли б. В країні досі не відновили подачу електрики. Завмер перед святом протестний Бангкок. У центрі тайландської столиці ані сліду демонстрацій, які вирували тут кілька тижнів тому. І хоч країна буддійська, та не цурається християнських традицій. Радуйся, світе, закликають яскраві вуличні декорації і вітають з Різдвом Христовим. Вітають християнське свято і в Пекіні. Жителі китайської столиці зайняті активним пошуком різдвяної ялинки, прикрас і подарунків близьким. Святкова ілюмінація осяяла хмарочоси в затоці Вікторія, що в Гонконгу. Помилуватися красою збираються сотні людей. Торговельні центри тішать око вигадливими декораціями. Тут і герої диснеївських казок, і класичні каруселі, і вишукано вбрані ялинки. Усе для грошовитого туриста. Тим часом грошовитий американець Білл Гейтс сам став Санта-Клаусом. Користувачка сайту Reddit отримала подарунок від засновника компанії Microsoft. Благодійник надіслав Джо Рейчел плюшеву корову і зробив від імені дівчини пожертву для бідної африканської сім'ї. На ці гроші спеціальний фонд купить родині справжню корову. Інша частина подарунка – книжка від National Geographic з описом 500 найкращих туристичних маршрутів. Найбільша у світі цифрова камера вирушила у космос, щоб знімати Чумацький шлях. Потужний європейський телескоп «Гая» відправила російська ракета «Союз». Запуск відбувся у французькій Гвіані. Площа фотодетектора апарату становить 0,5 квадратного метра. Його матриці в сумі дають майже 1 мільярд пікселів. Техніка повинна створити тривимірну карту Чумацького шляху. Над місією працювали 13 років. Вартість проєкту – 700 мільйонів євро. Звичайні подвиги у неробочий час. Ніч на 1 квітня стала фатальною для одесита Павла Тишкова. 5 п'яних чоловіків жорстоко побили його у підворітті. Від смерті врятував беззбройний оперативник, який кинувся на допомогу. Сьогоднішня програма стосується кожного про міліціонерів, робота яких не закінчується після чергування. Вони рятують людей не за службовим обов'язком, а за покликом серця. Яку винагороду отримують захисники за свою мужність? І чи варто на неї розраховувати? Про це одразу після випуску новин. Ну, а я прощаюсь з вами до завтра і бажаю приємного вечора.